наш шлях зараз – відправити Порошенка у відставку. Після того, як він брутально хотів викрасти і кинути за грати Михайла Саакашвілі, яка не знає, що таке красти, яка не знає, що таке грабувати. Після того у нас мають відбутися парламентські вибори. Просимо рухатися разом з вами. І ми переконані, що на цьому шляху ми переможемо точно. Слава Україні! Перша вимога – відставка президента. Чому? Відставка! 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 На державу він не працює. Такий президент нам не потрібен. На Мальдіві за 500 тисяч доларів, 10 доларів, хай на бізнес. Але покинув державу на період війни. І то, що він обіцяв закінчити АТО за 2 тижні. А яке четвертий рік воно йде, і не виконав цю обіцянку. Ну і багато того, що він співпрацює з російським режимом, це нам відомо. Тому такий президент нам не потрібен. Ми за кращі права вийшли, виразити свою, як сказати, позицію. Які саме закони вам не подобаються? От ви кажете, я в прошлому медик, але я бачу, до чого ведеться реформа, що це зовсім не для людей все це зробилося. Вони самі лікуються за кордоном, а нам приходиться тут лікуватися і жити нам тут. І ми вийшли за свої права. Відставка! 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 Тут виходимо не за Саакашвілі, а за те життя, яке нам влаштувала влада, особисто президент і компанія. Все. Проблема цієї країни, на мій взгляд, це корупція, яка пронизує всі ветви влади, і з-за цього країна не може приймати ефективних рішень. Іменно тому і люди виходять сюди, на Майдани, і так проявляють свою громадянську позицію. Я би виходив на марші і не під флагами, а просто я підтримую об'єднання людей. Не смог він бути на висоті. Він був хорошим директором конфетної фабрики, може бути. Но не суждено йому бути президентом. До 18 февраля ми вам представимо альтернативний уряд. И мы вам представим десяток новых кандидатов в президенты, из которых вы должны выбрать. Наше віче и марш за майбутнє завершений. До зустрічі 18 лютого. Слава Україні!